вечір. Прямо зараз про події в місті та області в ефірі телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. Із паперовими літаками, плакатами та однією вимогою під стінами Миколаївської облдержадміністрації відбувся мітинг. Активісти вимагали відсторонення Олексія Савченка від посади очільника області. Люди, які протестували, вбачають зв'язок між самогубством льотчика Владислава Волошина та діяльністю обласної державної адміністрації. Близько 100 мітингувальників зібралися на акцію протесту. Задача одна – зібрати максимальну кількість підписів за відставку голови облдержадміністрації. Потім цей документ планують передати в адміністрацію президента Петра Порошенка. В зв'язку з тим, що в неділю була трагічна подія, здійснив самогубство директор Миколаївського аеропорту Владислав Волошин. В своїй переписці, в телефонній переписці, він писав про те, що, яка була опублікована в засобах масової інформації, він сказав про те, що боїться за свою сім'ю, про те, що на нього здійснюється тиск і про те, що в нього є суїцидальні наміри. В мене немає, знаєте, немає цензурних слів. Мене довели, в мене оце тільки слово є. З ним я прийшла. Хай ідуть геть. А в який в мене ще є спосіб звернутися? Це моє право. За Конституцією, це моє право як громадянки, це моє право, я його використовую. Сам очільник області до учасників мітингу не вийшов. Та й де він наразі перебуває, невідомо. Але на заклики активістів відреагував заступник Савченка Валентин Гайдаржи. Втім, діалогу з активістами так і не вийшло. Ну, Савченко, де Савченко? Люди ж Савченко. Він в Ізраїлі лечиться. На больничному. Якщо Валентин Васильович щось хоче сказати, то що ви вийшли сюди? Я вийшов відповідати на питання. Питань немає, ми до президента прийшли звертатися. Давайте продовжувати акцію. Учасники мітингу під час акції протесту символічно запускали паперові літаки, на крилах яких написали ініціали Владислава Волошина. А наостанок, попри заборону поліції, активісти розлили на порозі ОДА червону фарбу. Я хочу, щоб ті люди, у которых кров, герої України, вони понесли наказання. Якщо це губернатор, значить губернатор. Взагалі не має значення, хто це. Учасники мітингу наголосили, що збір підписів ще продовжать. І сьогоднішнє зібрання – це лише початок ланцюга акцій, присвячених загиблому народному герою України Владиславу Волошину. Їх кількість та масштаб буде залежати від реакції влади. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Прощання з Владиславом Волошиним відбудеться завтра, 21 березня о 9:00 в залі обласного бюро судмедекспертизи за адресою вулиця Потьомкінська, 138. Ну, а ми продовжуємо випуск. Миколаївські правоохоронці затримали зловмисника, який скоїв вбивство чоловіка восени минулого року. Сталося це у Вітовському районі. До поліцейських звернулася 31-річна жінка, яка була свідком скоєного. Микола – власник ферми у Вітовському районі. Днями до його господарства навідалась поліція. Коли йому повідомили про мету візиту, чоловік був просто шокований. Виявилось, що прямо в нього на городі закопані кінцівки людини. Міліція приїхала, Альона сказала, що тут когось закопали. Як когось закопали? Мене ніхто не визивав, але я сам з роботи приїхав, думаю, як закопали, кого закопали. Тобто я навіть не подумав, що він міг би навіть піти на це. Олена працює на Миколиній фермі. Розповідає, що у листопаді 2017-го вона так, як і зараз, допомагала тут по господарству та доглядала за вівцями. Окрім неї працювало ще двоє робітників, один з яких був її співмешканцем. Одного вечора до них завітав чоловік – колишній робітник ферми. Як-то вечором прийшов сюди мужчина. Він до цього теж тут працював. Зайшов за справку освобождення. Это было вечером, темно уже. Мы были все выпившие. Это тоже был вообще падал, что зашел. Начал звонить Коле, хозяину этой фазанды. Где моя бумажка, где то. Начал тут умничать. Ну, пацаны его немножко помяли. Між чоловіками відбулася сутичка, після чого двоє працівників задушили свого гостя жгутом, а потім один з них, 46-річний Андрій, розчленував вбитого сокирою. Частину тіла спалив у грубі, а ноги закопав на території фермерського господарства. Після чого чоловіки зателефонували господарю ферми і сказали, що зачинили непроханого гостя в сараї. Коли я утром приїхав, мені сказали, перші слова їхні були, він нас вже більше не безпокоїв. Закралася мисля, що може вони його вбили.
Я говорю, ви що, вам що, ділати нічого? Що, що? Да чоловік. Ні, не переживай, все нормально, він проспався, почав проситися і ми його відпустили. Микола розповідає, чоловік, який вчинив злочин, раніше був засуджений за крадіжки. Та на фермі працював сумлінно. Каже, навіть подумати не міг, що він в змозі таке скоїти. Але 46-річний затриманий про свої дії не жалкує, бо він нібито захищав ту саму Олену. Почали опять кричати, що уб'ють її дитя, спалять її дом. Із кухонного стола схватив нож, который я вырвал руками, перерезал себе сухожилие на пальцах. Ударил его локтем. Он упал на землю, на живот. Я как барану перерезал ему горло. Потом перерубил его напополам и спалил в печке. И я об этом не сожалею. Майже півроку ніхто навіть не підозрював про те, що сталося. Вбитого чоловіка не розшукували. Але під час чергового рейду правоохоронців по Вітовському району до них звернулася Олена і повідомила про злочин. На даний момент дане повідомлення зареєстровано за частиною 1 статті 115, а саме умисне вбивство даного чоловіку повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Тривають слідчі дії. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Сході. Там впродовж минулої доби російські окупанти вкотре порушили умови перемир'я. Зафіксовано один обстріл по опорних пунктах сил антитерористичної операції на Донецькому напрямку. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. Зокрема, зі стрілецької зброї агресор вів вогонь по укріпленнях українських захисників поблизу Новогригорівки. Унаслідок ворожого обстрілу один український захисник зазнав поранення. Його доправлено до лікувального закладу та надано необхідну медичну допомогу. На Луганському напрямку режиму всеохоплюючого припинення вогню ворог дотримувався у повній мірі. Народилася під час громадянської війни, пережила Другу світову та Голодомори. У Миколаєві привітали історичним ювілеєм жительку міста Фіру Шамес. Причепурена, у святковому вбранні та трохи схвильована, Фіра Йосипівна сьогодні зустрічає гостей. У кімнаті квіти, на столі святковий торт. Жінка народилася 100 років тому у місті Первомайську. Говорити їй вже трохи важко, але розповідає, більшу частину свого життя пропрацювала на Чорноморському суднобудівному заводі. Я побачила 18 років. У 1940 році вийшла заміж, та за рік 22-річній Фірі довелося проводити чоловіка на фронт. Почалася Друга світова війна. В період війни вона працювала в місті Електросталі під Москвою, в госпіталі, потім госпіталь розбомбили. Семен – молодший син ювілярший, вже і сам пенсіонер. Старший син жінки, як і чоловік, вже пішли з життя. Живе вона зараз з онуком. Постійно провідують жінку і працівники соціальних служб. От і сьогодні разом з представниками облдержадміністрації приїхали привітати Фіру Йосипівну з ювілеєм. Ми ведемо такий учет і, звісно, поздравляємо таких людей. Це наша гордість. Фіра Йосипівна, вона ветеран війни, ветеран труда. І нам сьогодні дуже було приємно приїхати і її поздравити з таким замечательним ювілеєм. Фіра Йосипівна стала 8-м жителем Миколаєва, який досяг 100-річного віку. Найстаршому містянину – 106 років. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки це все, як розвиватимуться події, дізнаємося о 19-й у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини. Залишайтеся з нами.